Вітам, вітам сердечно і знову розмовляємо о тим судовним оцеані всіх можливостей. Як хто називає то? Срюдлом, срюдлом вахпітості, срюдлом добра, срюдлом творчості, срюдлом інтуїції, енергоінформаційним полем, квантовим полем. То срюдло, срюдло життєвої енергії, тен пронт життєвої енергії, он існіє, он плине коло нас, плине вшез нас, ну, ми навіть єстешми чонськами того срюдла. І нам треба научиться контактувати з ним, нав'язувати контакт. Чоловік вже давно зауважив, як то можна робити, дінки молитвам, медитаціям, трансам, навіть гіпнозам, танцам таким спеціальним. Тобто, ежели ми, відповідно, нав'яжемо контакт з тим серйозом, научимося слухати його, розуміти його, научимося просити навіть, просити опомоці нам, помоць розв'язати ту або інний, тен або інний проблем, научимося просити о помоці в реалізуванні наших мажені, прагнені. І срюдла нам поможе. Повинні зауфати тему, що то є срюдла добра, обфітості. Срюдла всіхого доброго, милості, срюдла радості, срюдла задоволення. Ну, я вже задуже ту понесла, але все скажено, то є правда, то срюдло милості, для того, що енергія милості – то найвища енергія, субтильна енергія, дінки ктури існує ту і в огулі во всесвіті, ну, цьому відімо. І так, дінки релаксації – ми можемо нав'язати контакт з тим срюдлом. Ніхтори люблять молитися. Я, наприклад, люблю медитувати. Для того, що в молитвах він це якби предусім просіше. Але чоловік часами не в'язовує це. І, якщо маєш проблем, то просто нав'яжеш контакт з тим океаном, з тим срюдлом і з тим срюдлом свідомості. І втеди отримаєш від нього ну просто енергію гармонії, яка припровадив твоє життя, і дінки тій енергії розв'яжеся проблем. Навіть ти не будеш замислюватися, як то сталося. Просто будеш твоє життю юж замість дисгармонії настолько гармонійна ситуація. І так, в тиші, в спокої, коли чоловік зрелаксований, слухаєш свої мислі, а ще ліпше слухати і отримати в той момент з того оцеана найвищої свідомості, отримати найістотнішу інформацію, отримати ту найвищої вібрації енергії, яка провадить в твоєму житті гармонію, яка поможе тобі в розв'язанні твоїх проблем і реалізуванні твоїх прагнень, всього, що ти себе запрагнеш. Найважніше, як вже повідала, транс. І для того, щоб бачити, що ти, напевно, нав'язаний контакт з тим світлом. Напевно, ти робиш так, як повинно бути, відповідно. Тобто, плинеш згодні з тим промтом, промтом того срюдла, чи може пшитівка, щоб мені сили, мені енергії видавати, ну, наприклад, на якісь ділання. Для того у нас існує нас GPS, наша душа. Якщо ми себе чуємо добре, задоволення, то ми йдемо в відповідному керунку. І так,
найважніше – впасть в транс, в релакс, щоб нав'язати контакт з тим срюдлом і пізніше чути свої відчуття. Які маєш відчуття? Шукай позитивне відчуття. Шукай так, щоб тобі було приємно. І в тебе ти будеш вірити, що ти на добрій дорозі нав'язання контактів з тим оціаном всіх можливостей і реалізування всього, що собі запрагнеш. Як для себе, то хочу повідомити, що зауважила, коли я пишу ікони, ікони Матки Боскі, перед всім очі, то я нав'язую контакт з тим срібром. Прошу побачити, я працюю, я ще не до кінця, ой, перепрошую, не до кінця, скінчена та ікона Матки Боскі. І прошу побачити, як коли я працюю над тваром Матки Боскі, Ісуса Христоса, то в той момент, направда, потрапив відчути то срібло. Срібло милості, добра, обхитості, творчості. І для того життя кожному самому послухати свою душу, серце, почуття і знайти методу нав'язання контакту з тим срібром. Для когось то буде творчість, співання, музика, для когось буде компіль приємна, спацери, медитація, молитва. Кожен знайде свою методу, свою техніку. Всього доброго. До відзення.